На дочірньому підприємстві компанії Дільдефенс у місті Троєездорф стався сильний вибух, який привернув увагу громадськості. Цю подію висвітлило видання БІЛД. Інцидент стався на території дочірнього підприємства ДайНітек, яке займається виробництвом детонаторів та запалів. Близько 9.32 ранку місцеві екстрені служби отримали повідомлення про вибух та пожежу на оборонному об'єкті компанії Дільдефенс. На виробничому майданчику також розташоване ще одне підприємство Дайненеркс, яке займається подібною діяльністю. За словами рятувальників, на місці події були виявлені двоє людей з тяжкими пораненнями. Вони змогли самостійно залишити будівлю після вибуху. Медичні служби надали постраждалим першу допомогу на місці події, після чого їх було транспортовано гелікоптером до найближчих лікарень для подальшого лікування. Екстрені служби також повідомили, що будівля зазнала значних пошкоджень, що ускладнило доступ рятувальників до внутрішніх приміщень. За попередніми висновками поліції, цей випадок розглядається як виробнича аварія, на відміну від інциденту, що стався на заводі діль у Берліні Ліхтерфельде. Зазначимо, що в умовах нинішньої політичної ситуації Росія проводить масштабні операції в країнах Європейського Союзу, спрямовані на підрив діяльності оборонних підприємств. Основною метою цих дій є зменшення військової підтримки України та передачі озброєння з боку Європи. До таких операцій належать підпали на виробничих об'єктах та розвідка для майбутньої підривної діяльності. Інцидент у Троє-Ездорфі вкотре підкреслює необхідність посилення заходів безпеки на оборонних підприємствах у Європі, особливо в умовах зростання напруженості та загроз з боку Росії.